Did she load the weapon? Yes. With dummies and a live round. Did she check what she was loading? No. Why? Well, in her own words, most recently, in her jailhouse calls, she didn't need to be shaking the dummies all the time. Done with your recklessness in the face of knowledge that your acts were reasonably likely to result in serious harm. Дуже тяжко дивитися, як дитина росте без матері. Коли Галя загинула, було 3 години ночі у нас. Я не могла заснути, я до 3 ночі не спала, мені було дуже тривожно. А в 3 часа я побачила, що дзвонить мед. Я дуже перелякалася, значить, щось случилось. Бо вночі він ніколи мені не дзвонив. І він не міг довго сказати, що сталося. Він тільки сказав: мама, у нас біда. І 5 хвилин він не міг сказати. Я кажу: да говори вже, що сталося? Каже: Галі немає. Після того я не пам'ятаю нічого.